Відкрита трибуна. На вашу думку, чи варто у Кривому Розі відкривати прокат велосипедів? Однозначно варто. По-перше, зараз молодь набагато відрізняється від мого покоління. Я вже не говорю про те покоління, яке з Радянського Союзу. І вони більш схильні до здорового способу життя. І, звичайно, велопрокат, велосипеди – це такий сучасний напрям, який потрібен молоді обов'язково. На питання, яке ви задали, я гадаю, що якщо людям це цікаво, то чому б ні? Тобто хай люди користуються задоволенням. Це певний вид відпочинку для молоді, для людей постарше, може, чому б ні? Мне кажется, что стоит открывать прокат велосипедов, но, на моё мнение, не каждый себе сможет это позволить. Я думаю, что это будет дорого, может быть так. Мне кажется, стоит, но, мне кажется, найдутся такие люди, которые смогут сламывать приложение, могут забрать велосипед себе, и не факт, что они все останутся в сохранности. То есть велосипед смогут украсть просто. На мою думку, варто, тому що є прокат автомашин. Автомобілями користується багато людей в нашому місті і в інших містах України. А велосипед зараз становиться просто популярним видом транспорту і дуже зручним. Тому це питання дуже актуальне, і я вважаю, що потрібно таке проводити, такі заходи в нашому місті. Думаю, стоїть, тому що буде більше молоді і більше буде якийсь інтерес до спорту. Молодежи и вообще даже, мне кажется, и взрослые тоже будут заинтересованы в этом. Так, це обов'язково, тому що, по-перше, це екологія, це довкілля, ми бережемо, по-друге, це менше транспорту на дорогах, а велосипедом зручно доставатися до будь-яких місць. По-третє, це корисно, це для здоров'я корисно. По-четвертому, багатьом людям це дуже подобається. Це потрібно і місту, і нам, людям. Відкрита трибуна.